Золотавий пісок, приємний морський бриз, лагідні хвилі – те, що лікар прописав після напруженого робочого року. Ще більший релакс можна отримати, занурившись у товщу моря. На глибині 150 метрів – дивовижний підводний світ Чорного моря. Морські коники, медузи, краби, риби та мушлі. Серед цього розмаїття зустрічаються види, які псують життя місцевим підводним мешканцям, адже потрапили в Чорне море з більш теплих країв. Це один із видів вселенців, який до сих пор достатньо сильно вредить морю. Тарапану, тем не менее, я уже нашел, она уже просыпается и начинает делать свое черное дело, поедать мидий. За півроку один морський равлик з'їдає 120 мідій. Це як дві порції у ресторані. Серед чужаків – водорості, що забруднюють воду та спричиняють неприємний запах якраз у літній період. Інші шкідники з'являються через викиди в море добрив та пральних засобів. Живут они там 2-3 недели, и вот через 2-3 недели вот эта вспышка, ее сравнивают с пожаром, она отмирает и садится на дно в виде ила. Вот этот ил начинает гнить, забирает кислород. Дослідники Чорного моря б'ють на сполох. Воно у критичному стані. Почти ні одне погружение не обходиться без того, щоб встретити трудовий пластик. На забруднення миттєво реагують морські мешканці. Одні інтенсивно розмножуються, інші зникають. Філофора, це тацистезіра. Це дві таких дуже важливих для Чорного моря водорості. Обидві ці водорості, вони індикатори чистоти води, а також збереження ландшафтів. Зараз вони практично зникли в цьому регіоні, і це пов'язане з тим, що збільшилась кількість якихось муніципальних, каналізаційних та берегових стоків. Науковці кажуть, найбільше бруду в море приносять річки, а це стоки із понад двох десятків країн. В Чорному морі, к сожалению, много є загрязнений, і ми ж аналізуємо не тільки воду, но і донні відложення, і біоту, і мідії, і рапани, і водорослі. К сожалению, ртуть присутствує. Досліджувати екологічний стан Чорного моря з 2013 року Україні допомагає міжнародний проект «Емблас». Наразі розпочався його третій етап. На нього ЄС виділив майже 2 мільйони євро. У планах експедиції у відкрите море – дослідження річок. Ми повинні спочатку визначити, а де ми знаходимося зараз, тобто зробити базову оцінку. Визначити, а який ідеальний стан цієї нашої системи, тобто вирішити показники доброго екологічного стану. А потім сформувати ті шляхи, ту діяльність нашу, ті заходи, які дозволять від нашого базового стану підійти до гарного екологічного стану. Наразі найбільш забруднену воду в Чорне море приносить Дунай. За ним у антирейтингу Дніпро та Дністер. Є у списку і Південний Буг, але з меншою кількістю забруднень. У Вінниці вже третій рік поспіль працюють над очищенням річки. Придбали 3 ЗЕМ-снаряди для очистки дна в акваторії міста та притоках. Це дуже такий потужний проєкт і дуже складний, тому що потрібно зробити дослідження дна. Ми будемо залучати нашу рятувальну службу водолазів до цього процесу. Крім того, він має пройти ОВНС, це оцінка впливу на навколишнє середовище. Дуже багато питань стосовно використання даного мулу, де його складувати, де його ці площадки визначати. Південний Буг не чистили майже два десятиліття, тож очистка його русла на території області не лише зменшить шкідливі викиди у море, а й покращить якість питної води. Ми будемо рухатися в напрямку розчистки водозабору нашого водоканалу. В той же час в нас є плани. Інший ЗЕМ-снаряд, який ми придбали в минулому році, він в цьому році буде працювати в районі басейна річки Південний Буг, міста Хмільник. Зараз він працює в напрямку Турбова. Це вже покращувало ситуацію з приводу води. Ми покращили роботу і насосів, і замулення насосів на водоканалі. Однак проблему необхідно вирішувати не лише на території Вінниччини і міста. Воду в Південному Бузі забруднюють викидами в сусідніх областях. І поки тамтешня влада тільки розмірковує над можливістю очистки річки, у Вінниці готуються купити вже четвертий ЗЕМ-снаряд коштом міського бюджету, а на додачу ще й баржу для вивезення мулу. Тетяна Орлова, Сергій Кошарський. Новини. Телеканал «Віта».